Мої вітання з Днем перемоги всім любителям спорту Сумщини, і про перемоги спортивні далі у нашому ефірі. Сумчанка, випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Інна Кашина з особистим рекордом у десятці кращих на змаганнях розіграшу Кубка світу зі спортивної ходьби в китайському Тайцані. Перемоги хокеїсток сумчанки у матчах третього туру чемпіонату України з хокею на траві в Борисполі. Двоє студентів Сумщини у складі збірної України – переможниці розіграшу кубкового турніру «Карпатський простір» з футболу серед студентів. Перемога Вікторії з Миколаївки і поразка Роменського агробізнеса ТСК у матчах 11-го туру аматорського чемпіонату України з футболу – от про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.Рев'ю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Випускниця Інституту фізичної культури і педагогічного університету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина фінішувала 9-ю на дистанції 20 кілометрів на змаганнях розіграшу Кубка світу зі спортивної ходьби в китайському Тайцані. Вперше у спортивній кар'єрі вихованка тренерського подружжя Кривохижів розміняла гросмейстерський для жінок 1,5 години. Година 28:58. Перемогу ж у цьому виді програми святкувала мексиканка Марія Гвадалупе Гонзалес. Година 26:38. На другому і третьому місцях китаянки Ші Цзе Ціян. Година 27:06. І Цяю Ян. Година 27:22. На дистанції 50 кілометрів у складі української команди змагалися дві сумчанки – випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету різних років. Досвідчена Людмила Шелест замкнула чільну двадцятку – 4 години 37 хвилин 43 секунди, а Ксенія Радько фінішувала слідом за нею 4:38:23. Додам, що українська команда у цьому виді програми посіла третє місце у командному заліку, пропустивши поперед себе китаянок і представниць Еквадору. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина відкрила легкоатлетичний сезон змаганнями розіграшу Кубка Києва, які відбулися 4 травня. Без відчутної конкуренції з боку суперниць вона виграла бар'єрну 100-метрівку 13:33, а на цій же дистанції без бар'єрів з результатом 11:81 посіла друге місце слідом за Яною Качур, програвши переможниці 0,15 секунди. До речі, у напівфіналі Плотіцина бігла ще швидше – 11:73. Харків'янка з охтирськими коренями Тетяна Вернигор з результатом 1 година 18 хвилин 10 секунд стала переможницею чемпіонату України з напівмарафону, який 6 травня відбувся в Ковелі у рамках традиційного міжнародного пробігу. Вона на півхвилини випередила Вікторію Потерюк з Рівненщини і на 43 секунди свою подругу по команді Харківської області Наталію Батрак. Четвертою фінішувала сумчанка Юлія Профіс, яка до бронзи не дотягла 16 секунд. У чоловіків молодіжного віку, атлети до 23 років, чемпіонську нагороду виборов студент Інституту фізичної культури педуніверситету Віталій Івах. Його результат – 1 година 10 хвилин 6 секунд, і він на 48 секунд випередив хмельничанина Тараса Чуканя. У загальному заліку Івах шостий, а абсолютно кращий результат серед чоловіків показав Ігор Галетій з Івано-Франківська – година 6:52. У сумчанина Андрія Пясецького – година 9:44, і він зупинився за крок від бронзової медалі. Відзначу найбільш вагомі результати переможців четвертих спортивних ігор з легкої атлетики серед збірних команд закладів вищої освіти 3-4 рівня акредитації, які відбулися останніх квітневих днів на стадіоні спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситету. У короткому спринті серед жінок перемогу святкувала Вікторія Луніка Сумдеу 12:04 на 10-ту секунду, випередивши свою подругу по команді Анастасію Шишняк. На 200-метрівці вони помінялися місцями 25-1 і 25-7 відповідно. Євгенія Мучарова Сумдеу виграла біг на 400 метрів з 58-6, а кращий результат серед жінок показала Юлія Балим зі СНАУ у спортивній ходьбі на 3000 метрів 12 хвилин 50,3 секунди. Це норматив кандидата у майстри спорту. У чоловіків переможним дублем відзначився Федір Савостян Сумдеу 200 метрів 22,9 і 400 метрів 49,8 секунди. Другим у цьому виді програми був Костянтин Ожийов Сумдепу імені Макаренка 50,7, який виграв 800-метрівку хвилина 58,5 секунди.
13 травня юніорська національна збірна з легкої атлетики в Тель-Авіві візьме участь у міжнародному матчі «Ізраїль-Україна-Румунія-Кіпр». Склад нашої команди – 30 атлетів. Вихованець Євгена Бондаренка, учасник минулорічного чемпіонату світу серед юніорів Ярослав Демченко, представить Україну і Сумщину у бігові на 400 метрів і у естафеті 4 етапи по 100 метрів. На свій перший тренувальний збір до Чернігова національна жіноча збірна України з біатлону, у складі якої сумчанки сестри Семаренко, Юлія Жоробок і уродженка обласного центру Анастасія Міркушина, вирушить розширеним складом у 13 спортсменок із новим наставником. Словенця Уроша Велепєца замінив 40-річний росіянин Андрій Прокунін, який два останніх сезони працював зі збірною Південної Кореї. Неймовірних успіхів на цій посаді він не досяг, а от критики з боку співвітчизниць, які виступали за корейську команду, зібрав чимало. Членів комісії, яка 1 травня затвердила Прокуніна на посаді головного тренера жіночої команди, не засмутив той факт, що він свого часу, це 2009 рік, мав дворічну дискваліфікацію за вживання ерітропоетину. У той же час президент Федерації біатлону України Володимир Брензак заявив, цитую, «Ті атлети, які будуть дискваліфіковані більш ніж на рік, до складу національної збірної більше не входитимуть. Але я ніколи цього не говорив про тренерів і обслугу», кінець цитати. Тож невже у нашому жіночому біатлоні настав час подвійних стандартів? І чи такий вже неперевершений фахівець цей Андрій Прокунін? Поживемо, побачимо. Матчі третього туру чемпіонату України з хокею на траві сезону 2017-2018 зіграли в Борисполі жіночі команди вищої ліги. Нагадаю, перші два тури відбулися восени минулого року, і у стартовому, який на початку вересня приймав обласний центр, не брав участі Бориспільський «Колос». Саме тоді на Бориспільському стадіоні поклали нове штучне покриття, і коштів на відрядження команди до Сум в клубі не було. З цієї причини кількість матчів, які зіграли команди на сьогоднішній день, не однакова для всіх учасників чемпіонату. Тож у звітному третьому турі чинний чемпіон України сумчанка, сформована зі студенток і випускниць Сумдепу імені Макаренка, не помітила на полі збірну Полтавщини 12-0, не без проблем з мінімальним рахунком здолала відчайдушний спротив господарок туру «Колоса», які, до речі, у другому турі зазнали від сумчанок нищівної поразки 0-5. Після чого святкувала перемогу у зустрічі з землячками, командою студенток Інституту фізкультури педуніверситету 6-2. Останні з рахунком 2-5 поступилися «Колосу», натомість у двох інших матчах святкували перемоги – 4-1 над збірною Полтавської області і 7-0 над сумськими «Динаміками». Тож перед матчем четвертого туру на чолі турнірної таблиці чемпіонату України сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої з 40 очками після 10 проведених зустрічей. На матч більше і на 11 очок менше у студенток Інституту фізичної культури педуніверситету, які на другому місці на 3 очки випереджаючи «Колоса», який у цьому турі скривдив полтавчанок 4-1 і «Динамівок» 9-0. Бориспільчанки зіграли 8 матчів, а отже головна інтрига полягає у тому, а чи зможуть студентки інфізкульту до завершення сезону утриматися на срібній позиції в турнірній таблиці. Міжнародний юнацький турнір борців вільного стилю відбувся останніх квітневих днів у естонському Кохтла-Ярве, зібравши на килимі 250 атлетів з Естонії, Польщі, Литви, Латвії, Фінляндії, Ізраїлю, Білорусі, Росії і України. Три нагороди дісталися сумчанам, яких тренують брати Сергій і Олександр Скварчі. Так Максим Козир став переможцем у ваговій категорії 41 кілограм, а Вадим Пономаренко відзначився нагородою вищого ґатунку серед атлетів категорії 68. При цьому останні усі чотири проведені сутички виграв на туше. Бронзовим призером естонського турніру став Данило Блідар, який вирішальну сутичку виграв у латиша достроково. Китайський Шанхай цими днями прийняв змагання другого етапу розіграшу Кубка світу зі стрільби з лука. На лукодромі змагалися понад 350 лучників з 45 країн планети. У жіночому турнірі Поліна Радіонова з Сумдеу з 47-м місцем після кваліфікації у першому раунді виграла 6-2 у польки Наталії Лесняк, а 1-32 фіналу поступилася 0-6 студентці Інституту фізкультури педуніверситету Анастасії Павловій, яка у кваліфікації посіла 18-ту позицію. Втім, у 1-16 фіналу Павлова поступилася 4-6 німкині Лізі Унрух, припинивши боротьбу за нагороди.
Лідер українського чоловічого рейтингу 2017 року Олексій Гунбін Сумдеу у 1/32 фіналу був зупинений італійцем Мауро Несполі 4-6. У парі з Поліною Родіоновою він змагався у міксті, але у першому ж раунді сумчани поступилися 0-6 словенцям. 21-й за ліком міжнародний турнір лучників «Олімпійські надії» серед юніорів і кадетів відбувся у Львові, зібравши на стрільбищі понад 230 робінгудів з України, Польщі і Білорусі. Євгенія Чібісова, яка нещодавно визнана кращою молодою спортсменкою Сумщини 2017 року з олімпійських видів спорту, стала бронзовою призеркою серед юніорок, а Євгенія Бадуліна і Єгор Леоненко здобули срібло у міксті кадетів. Нагадаю, що Євгенія Чібісова 21-27 травня в турецькій Анталії у складі національної юніорської збірної виступатиме на змаганнях другого етапу розіграшу Кубка світу. Сумчанин Дмитро Цюх у Дніпрі став чемпіоном України з боротьби дзюдо серед молоді віком до 23 років. У фіналі вагової категорії 81 кілограм підопічний Сергія Колісніченка здолав одесита Станіслава Гученка. У ще однієї сумчанки Анжели Титаренко бронза у ваговій категорії 52 кілограми. Вигравши дві сутички, у напівфіналі вона поступилася харків'янці Анастасії Безатосній. А студентка СумДУ киянка Анастасія Антіпіна святкувала перемогу у вазі 63 кілограми, вигравши фінал у харків'янки Владислави Нецвіт. У Івано-Франківську відбувся міжнародний турнір студентських футбольних команд «Карпатський простір», збірна України, у складі якої на поле виходили Віталій Старинський зі СНАУ і Владислав Зрибняк з СумДУ, у напівфіналі переграла 3-0 збірну студентів-випускників місцевого коледжу фізвиховання, яка терміново замінила команду Польщі, що не прибула на змагання, а у фіналі ще результативніше 4-0 святкувала перемогу над студентами Литви. За проміжок часу після виходу у ефір попередньої програми футбольні команди першої ліги встигли зіграти матчі двох турів першості України. Суми вдома завдали поразки краматорському «Авангарду» 2-1, після чого занесли до активу технічну перемогу над одеською «Жемчужиною», яка знялася з розіграшу. Охтирський нафтовик «Укрнафта» у 31-му турі змусив одеситів наостанок ковтнути гірку пігулку поразки, вигравши у тієї «Жемчужини» з мінімальним рахунком. При цьому Василь Цюцюра на 54-й хвилині спочатку не забив пенальті, а потім добив відбитого м'яча у ворота одеситів. У 32-му турі охтирчани на виїзді грали з віце-лідером столичним «Арсеналом» і поступилися киянам з рахунком 1-2. Наступної суботи, 12 травня, каноніри мають завітати до Сум, а нафтовики вдома з'ясують стосунки зі своїм сусідом згори по сходинках турнірної таблиці – Черкаським Дніпром. Футболісти Вікторії з Миколаївки на Білопільщині у першому виїзному напівфінальному матчі розіграшу Кубка України серед аматорів завдяки голу Тараса Михайлюка на 25-й хвилині святкували перемогу над дніпровським ВПК «Агро». Чи вдасться Вікторії стати фіналістом кубкового турніру, вирішить повторний поєдинок, який у ці хвилини завершується в Миколаївці. Що ж до аматорського чемпіонату України, то Вікторія у матчі 11-го туру на виїзді святкувала перемогу над Черніговом 3-1, а румунський агробізнес ТСК розчарував свою торсиду вдома з мінімальним рахунком, поступившись єдності сплисок на Чернігівщині. Я додам, що у першому таймі Андріан Цибор схибив з 11 метрів. Румунчани лишилися лідером групи 2 з 26 очками, на 2 очки випереджаючи Вікторію, у якої матч у запасі. Футболісти Сумського державного університету з рахунком 0-5 програли заключний матч групового раунду чемпіонату України серед студентів у конференції «Центр Південь» столичному КНТУ «Меркурію», який з першої позиції напряму вийшов до фіналу 4. Альянс СНАУ свої 3 турнірні очки взяв завдяки домашній технічній перемозі над КПУ «Спартаком». Обидві студентські команди Сумщини своє право бути у фіналі 4 студентського чемпіонату України виборюватимуть у матчах плей-офф, запланованих на середину травня. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої травневої декади 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!